Зараз покажем жирненьку калибровку с суперового насіння гибриду Рекольд. Перед тем, как показать, я зазначу его характеристики. Это насіння под Грандстар. Тримає 50 грамм Грандстару, не маючи никакого фитотоксу. Это насіння 6+, тримає по вовчку. Гарно тримає вовчок, справляется. И теперь попадемся на цей насіння. Распаковочка, 4 фракции. Це преміум фракція, до речі, екстра по 3200, а преміум по 3800 за посівну одиницю. І ось показуємо, яке насіння. Боже. Ось чорне золото. Кабани просто, да? Так. Так, воно у вас на складі в наявності. Воно є на складі в наявності. Телефони будуть в профілі і в описі. Також, якщо не знайдете, то шукайте мене. Середа Володимир, компанія Союз Агроконсалтинг. Супер гібрид Рекольд. Або за номером в профілі до цього тік-тока, правильно? Так. Добре. Замовляйте, на все добре.